Як і планували, 2 серпня почали капітальний ремонт вулиці Симоненка. На оновлення цієї вулиці із бюджету міста виділено 6 мільйонів гривень. Тут передбачається значно більше роботи, як просто встелення нового асфальту. Встановлення нових опор, встановлення нового освітлення, заміна мереж, заміна стоків, каналізації, і, тобто все, що передбачають капітальні роботи. При цьому це буде не просто капітальний ремонт, але й часткова реконструкція вулиці. Ширина проїжджої частини із 7 метрів зросте тут до 10 метрів 50 сантиметрів. Проектом передбачені заїзні кишені для громадського транспорту на зупинках, знову таки радіус повороту зі сторони на вулицю Симоненка-Морозенка буде відповідний радіус, який буде дозволяти тролейбусу здійснювати поворот. Знову таки, громадський транспорт, який тут ходив, не було проєктом передбачено, що буде таке навантаження. Знову таки, ті ж самі радіуси, ті ж самі навантаження на вісь і на саме полотно. Тому тут буде здійснено розширення за рахунок зеленої зони, буде зміцнено дорожнє полотно, будуть покладені нижні верхні слої асфальту. Капітальний ремонт вулиці Симоненка сподіваються завершити до 15 вересня, якщо не буде затримок із фінансування та обійдеться без сюрпризів погоди, каже міський голова Тернополя. На увесь цей час рух автотранспорту вулицею Симоненка перекрили. Сьогодні робиться перекриття вулиці, обесточення мережі, демонтаж опор. І починаючи з сьогоднішнього дня, в щоденному режимі будуть проходити постійні роботи. Я хочу ще раз попросити в тернополян вибачення за незручності на цей час, тому що ми будемо вимушені змінити напрямок руху громадського транспорту, напрямок руху транспорту взагалі, оскільки дорога буде перекрита на весь період проведення робіт. На сайті Тернопільської міської ради розміщена інформація про зміну напрямку руху. Крім того, ми дамо її в засоби масової інформації для того, щоб тернополяни орієнтувалися, як іде зміна руху. Крім того, про попередження про об'їзди, зміни руху будуть стояти на в'їзді з одного з двох боків. Громадський транспорт, тролейбуси, автобуси попереджені, вони схему руху знають, схема руху узгоджена з ними, з державною інспекцією, вибрана оптимальна, така, яка може найбільше задовольняти потреби мешканців.